Жити, щоб їздити, їздити, аби жити. Таке гасло сповідує івано-франківська громадська організація Wild Biker. Її представники взяли під своє крило майстрів з мотоспорту ендуро. Це одна з найцікавіших і водночас найскладніших дисциплін, кажуть байкери. Вони змагаються на дорогах з різним покриттям. Об'єднання івано-франківської мотоспільноти має привернути інтерес до мотоциклетних видів спорту. Відтак, Wild Biker'и домовилися про поширення двох відпочинково-пізнавальних напрямків – мототуризм та мотоспорт. Це цікаво для регіону, що це є, могло би стати фішкою регіону, оскільки фактично більшість турів відбуваються все рівно на Західній Україні. У нас є краєвиди, у нас є всі природні умови для проведення цих змагань. Команда з мотоспорту «Ендуро» – неодноразовий призер місцевих та всеукраїнських змагань. Під знаменами мотоспільноти «Wild Biker» пропагують мотокультуру, а також здоровий спосіб життя. Адже це допомагає розвинути серед молоді особисту дисципліну та відповідальність. Підтягуємо молодь. От кожну тренування ми виїжджаємо в Карпати, зустрічаємо там диких гонщиків, ну і стараємося їх к собі в команду привлечь. Громадська організація Wild Biker існує вже протягом 4 років. З невеличкої ініціативної групи вона збільшилася до впливової міжрегіональної структури. Наразі налічує близько 40 байкерів. У її лавах представники не лише Івано-Франківська, а й Львівської і Тернопільської областей. Мар'яна Гринечко, Оксана Дудій, Сергій Щочкін. Новини на Вежі.